Україна і Грузія різко наростили перевезення паромами. Обсяги паромних перевезень на українсько-грузинському напрямку в січні-червні 2017 року зросли в середньому на 60% в порівнянні з аналогічним періодом 2016 року. Про це повідомила прес-служба Адміністрації морських портів України, АМПУ. Зокрема, в залізнично-паромному сполученні Ілличівськ-Поті-Батумі перевезено 165,6 тисяч т вантажів, що на 63,6 тисяч т або на 62,5 більше, ніж за аналогічний період 2016 року. Крім того, з порту Чорноморськ до Грузії відправлено 94 парома з 2,9 тисяч вагонами, що на 1 тисяч вагонів або 69 більше, ніж за аналогічний період 2016 року. В ході засідання Ради директорів зі спільної експлуатації паромних переправ Ілличівськ-Варна та Варна-Поті-Батумі-Ілличівськ, яке відбулося 11-12 вересня в Батумі, обговорювалося питання впровадження електронного документообігу для організації перевезень через порти в залізнично-паромному сполученні. В ході зустрічі учасники заходу також підтримали необхідність внесення змін до законодавчих актів щодо прямого залізнично-паромного сполучення між Україною, Грузією і Болгарією. За матеріалами сайту news.gr.com.